О 10-й ранку у Палаці спорту «Юність» розпочалась урочиста церемонія відкриття. За словами організатора фестивалю Олексія Гацулі, вирішили вшанувати пам'ять першого олімпійського чемпіона серед запорізьких спортсменів у незвичний спосіб. На килимах, даянгах та татамі одночасно змагались представники греко-римської та вільної боротьби, дзюдо і тхеквондо віком від 10 до 15 років. Такий формат змагань є єдиний в Україні. Приїхали спортсмени з Одеси, Харкова, Дніпропетровська, представлені всі регіони Запорізької області, Енергодар, Токмак, Орехів, Мелітополь, райони. Багаторазовий чемпіон України та чемпіон світу Європи з дзюдо. Серед ветеранів Ілля Чімчіурі привіз вихованців до Запоріжжя з Дніпра. Каже, на подібних об'єднаних змаганнях перше. Це дуже чудово. Думаю, що зараз всі дзюдоїсти дивляться сутички з вільної боротьби. Борці вільного стиля спостерігають за дзюдоїстами. Та інші також. Мені самому цікаво, скільки буду встигати, сам буду дивитись. Враховуючи діючі карантинні обмеження, масові змагання було організувати непросто, каже начальниця обласного управління молоді, фізичної культури та спорту Наталія Власова. Всі спортсмени, які сьогодні є на цих представлених змаганнях, вони або мають ПРЦ-тест, або пройшли вакцинацію. І всі учасники сьогоднішнього процесу, тобто і тренерська делегація, і суддійська колегія, і ті глядачі, батьки, які прийшли підтримати своїх діток, вони всі вакциновані або мають ПРЦ-тест. Тому дотримані всі умови. Учень Запорізької дитячо-юнацької спортивної школи номер 6 Леонід Суханов опановує класичну боротьбу рік. Він у синьому трико. Відсутність змагального досвіду не завадила йому здолати суперника. Я переживав, що я мог програти. Зараз я настроєний ще раз виграти. Я буду боротися з усіх сил. Учасники фестивалю з Одеси Дмитро Дойчев і Тигран Хачатурян розповідають, що приїхали до Запоріжжя за нагородами. Я тренувався дуже добре. Вважаю, що можу займати призові місця. Про спринт мені нічого не відомо. Упорні тренування, соревнування несколько було. Наполегливі тренування були. Також було кілька змагань до цього. Став призером чемпіонату України. Виграв одного разу на міжнародних змаганнях та багато разів перемагав у всеукраїнських турнірах. Подивимось, як тут суперники. Під час фестивалю олімпійських видів єдиноборств розіграли 57 комплектів нагород. Про це Суспільному розповів автор ідеї його проведення та співорганізатор Валерій Смирнов. За його словами, цей фестиваль завершив заходи, присвячені вшануванню 100-ї річниці з дня народження Якова Пункіна у Запоріжжі. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.